Усі хочуть свята та казки негайно. Українці почали активно скуповувати хвойні дерева до Нового року, аби прикрасити свої оселі. Скільки коштуватиме ялинка цьогоріч та як обрати – дивіться далі у сюжеті. На базарах та стихійних ринках столиці величезний вибір лісових красунь. Ціни на них також різняться в залежності від сорту. Найдорожча в нижньому ціновому сегменті – кримська, але до анексованого півострова дерево не має жодного стосунку. Просто така назва сорту. Простая сосна 250, кримка йде від 550 гривен. Це два різних сорти. Вони відрізняються іголками, тіновим відтінком. Стартують від 550, а вона може доходити до 5000. Не менш важливим є легальність ялинки, яку ви хочете придбати. Аби не обрати браконьєрський товар, перевірте наявність етикетки зі штрих-кодом. Його ви можете вбити на сайті openukrforest.com та переконатись, ялинка була зрубана легально. Проводяться щорічно перед кожним новим роком рейди стосовно охорони хвойних насаджень, перш за все це молодняків, від незаконних зрубу. Мінімальний штраф – це 500 гривень. За одну ялинку перед Новим роком облаштовано 30 торгівельних майданчиків для реалізації населенням. Біля 2500 ми реалізували ялинок. Відповідно, вони всі мають штрих-коди чи всі легальні позначення. Тож, не дивлячись на вкрай неноворічну погоду, українці все ж продовжують активно купувати ялинки та готуватись до новорічних свят.